Ми перебуваємо у прокатедральному соборі Благовіщення Пресвятої Діви Марії у Надвірній. Христос народився. Вітаємо усіх з Різдвом Христовим. Бажаємо Божого благословіння, щастя, здоров'я і многоє літа. Прийдемо, зрадимося у Господарі, Господи Бог, спаси дали нашому, спаси нас, Сину Божий, що воскресе з мертвих, співаємо тобі, алілуя. І як перед землю зі спадіння, і все нами воскликні Його, спаси нас, Сину Воскрес у третій день зі дно спасіння.
Христа. Церкви.